Вітаю всіх глядачів першого міського каналу в ефірі. Проект Код доступу, програма, в якій завжди говоримо про актуальне. Моє ім'я Олександр Філяєв. І знаєте, сьогодні будемо обговорювати дуже цікаву і навіть, скажімо так, з деяких боків неймовірну тему. Будемо говорити про читацькі клуби. У нашому місті, бо день книголюбів відзначається 9 серпня кожного року, і це неофіційне свято, що створено з метою заохочення до читання та літератури. Людям у цей день радять відкласти смартфони, взяти до рук книги. і... Почитати добряче. День книголюбів, широко відомий у світовому масштабі, однак його походження і засновник досі залишаються. Невідомими. Отже, про читацькі клуби з нагоди цього дня у нашому місті будемо говорити з нашими гостями в студії сьогодні. У нас Ірина Нечиталюк, кандидатка філологічних наук, очільниця книжкового клубу «Прочитай», Тетяна Мозгова, кураторка українського розмовного клубу Одеської обласної універсальної наукової бібліотеки імені. Грушевського і Людмила Форостенко, волонтерка, активістка, активна читачка. Вітаю вас, шановні гості. Вітаю, добрий день. Отже, тема у нас сьогодні така дуже цікава. Будемо говорити з вами доволі розлого на цю тему, бо кожна з вас відповідає за певний напрямок у читацькому житті нашого міста. Ви у нас молодим поколінням займаєтесь, у вас читацькі клуби. А ви, ну можна так сказати, куруєте у читацькому напрямку людей делікатного віку. Давайте з вас почнемо, пані Ірина. Ось розкажіть, будь ласка, про ваш книжковий клуб прочитай. Так як коли він виник? Для кого він, хто в ньому бере активну участь? Хочу сказати, що це як, як правило до мене звертаються бібліотекарі з якоїсь певної ініціативи. І так це сталося. До мене звернулася пані Лариса з бібліотеки Одеської обласної бібліотеки. Це вона з неї ходиться на Таїрова, на Корольова. У них в 22-му році було дуже багато дітей, переселенців, дітей з зон бойових дій. Це був і на той момент загрожений Миколаїв, Був окупований Херсон. І зараз є діти з Маріуполя, наприклад. І виходить, згадайте 22-й рік, коли активності по місту не було, mm -hmm. все було небезпечно. І ось бібліотека для них стала завдяки бібліотекарям, в першу чергу, стала своєрідним таким пристайнощем місце душевного спокою, місце спілкування насправді, тому що особливо ж ну батьки боялися тоді і на дитячі площадки пускати, та й на подвір'я вільно, тому що дуже часто було довготривалі повітряні тривоги а ти діти знали, що це таке, так. І тому, власне, ось така ідея виникла. Я з бібліотекою працювала і до того часу, а тут ми вирішили зробити ці зустрічі на постійній основі. Тобто, раз на тиждень, що четверга, ми зустрічаємося о 1500. Це абсолютно добровільно. Тобто, буває, що там 15 дітей, буває 6-7, тому що перемагають якісь інші. Мотиви, Але ось тоді, 22 му ви знаєте, це було якось особливо тісно, щемко і потрібно, мабуть, тому що ну, окрім цих активностей, ці діти більше нічого не мали. А їм потрібно було спілкуватися, потрібно було ділитися думками, переживати власне, той стрес, який накопичувався. І ми якось, коли Миколаїв, Херсон звільнили, Миколаїв вже був не таким загрожений, десь, знаєте, якоюсь ну сумами ностальгії проводжали цих дітей додому, тому що ну, і Миколаїв все одно загрожений насправді, і Херсон так само тоді, тому десь, от бачите, ви мене змусили а? пригадати цих дітей, захотіти їх міцно обійняти. Питайте ще щось. Ну тобто можна говорити, що основна мета вашого клубу це е, е, всебічна щодо читання, підтримка дітей, підлітків, так Так, основна мета спілкування насправді. Угу. Ми спілкуємося, і ми спілкуємося в межах української культури, але й не обов'язково тільки українська культура, тому що ми про лінггрант, наприклад, розмовляли, тому що ми проводимо. А коли був день захисту дітей про всю літературу, от ми про собак говорили в світовій літературі, також. Це не обов'язково тільки українська культура. Тобто все, що подобається, все, що наразі актуально, ми, ми про це говоримо. У нас дуже багато з тих пір відбулося зустрічі з одеськими письменниками. Наприклад, була Олена Хопта, межі соцмережі, це про медіограмотність. У нас дуже часто на радість нашого професорка Наталя Стебуїна проводить так. тренінги з медіограмотності. У нас дуже часто і без мене. Насправді Євгенія завалі у неї є цілий цикл неймовірно чудових книг для дітей. «Ловці світу це про мисткинь, також є про політичне життя, також неї є про як місія зберегти дельфінів, місія зберегти джіл, медведів і про те, як правильно екологічно поводитись, тобто людина, яка вже багато років цілеспрямовано займається ось у дітей розвитку таких громадянських якихось властивостей, і, власне, теж культурологією займається. Хочу сказати, що Якщо так та вже переходити до стереотипів, що діти не ходять в бібліотеку. Наразі зараз бібліотеки це знаєте такі острівці щастя дитячого. Я з таким задоволенням приходжу в бібліотеку Грушевського з величезною радістю приходжу в бібліотеку на Корольова Одеського обласну, і там завжди людно, там завжди діти, там завжди дорослі. І якщо знову ж таки думати, що нема що читати, то я, якщо дозволити і буде час, розкажу трішечки так, про так. Це що що у мене читати. одне так. з наступних запитань до вас буде, що читають наші діти і підлітки. Ти, пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, про ваш розмовний український клуб при одеській обласній універсальній науковій бібліотеці Грушевського. Його яка основна мета? Його основна мета допомогти російськомовним одеситам якомога краще адаптуватися до української і більш вільно переходити на українську мову. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про бібліотеку, то куди ж без книжок? Угу. Саме до Дня Книголюба це бібліотеки, тому що вибір книг дуже багатий. І ми досить часто читаємо якогось автора, а потім обговорюємо. І це допомагає і краще познайомитися ну, з літературною мовою і потім намагатися це все відтворити у живому мовленні. Це один клуб. А наскільки багато учасників в ньому? Ну, ми... і як часто відбуваються ваші зустрічі? Так. Ми збиралися. Ой, ми вже збираємося не перший рік насправді. На Навіть під час ковіду у нас таки він працював. І до речі, ось пані Ірина згадала про 22-й рік. І я дякую пані Людмилі за те, що саме ось з ініціативи Людмили і інших наших постійних відвідувачів. Після початку повномасштабної, от один із перших дзвінків був від пані Людмили. Давайте будемо починати знову зустрічатися. Те, що тривоги, двічі те, на що... Тих давайте Так, спочатку ми день. почали раз на тиждень збиратися, а потім нам мало одного разу. Давайте будемо двічі на тиждень зустрічатися. І на сьогоднішній день, ось уже третій рік, фактично, ми зустрічаємося щовівторка і щоп'ятниці, о 13.30. По різному, звичайно, Когось, якісь власні справи, але, ну, от, як пані Ірина каже, інколи це буває 5-6 душ, а інколи і 15 і до 20. От, і Людям цікаво. Хочу Скільки. сказати, так. перепрошую, коли я приходжу, у мене часто співпадають активності. То це такі, як воно ззовні виглядає, гурток об'єднаних людей. І вони вже на той момент, 2-3 години говорять, коли я так приходжу, але їх розірвати одне від одного відірвати неможливо. У них ще якісь справи, вони ще в активному обговоренні, вони ще активно якісь репліки одна одні виправляють, як там наголоси поправляють, вже такі досвідчені. Все. Це така радість спостерігати так. за людьми, однодумцями. Угу. І ви знаєте, я дозволю собі. Сказати, що я дуже неймовірно тішуся, тому що це ще й дуже терапевтично. Насправді так, я не знаю, б, правда, щоб ми всі робили mm -hmm. без, без цього спілкування, без підтримки української літератури, тому що, от знаєте, до цього часу казали, що там українська література соплі, сльози нічого там. Так а зараз вона якраз наша література, тому що вона допомагає, вказує шлях і показує, як це правильно робити. Так, як не на вічі не впасти духом, не впасти вічі. Так ось я трохи вас перебив. Літерату... Так, ви абсолютно праві, Коли кажете про те, що ну є а це літерапія терапія свого роду, і вона ну не менше... І вона помножена на спілкування. Так, безумовно. Це не тільки книга, а це ще і люди, які це розділяють з тобою це. Пані Тетяна, я, чи є… як каже я ще одну ремарочку. Як каже, одна наша читачка каже, я ще не навчилася добре розмовляти українською, але я вже чую, коли не так сказали українською. Так, Ну, слухайте, це велике досягнення. А коли вона вам скаже, чи вона вже почала мислити українською? Оце буде вже ваша особиста перемога. перемога. Так, скажіть, будь ласка, пані Тетяна, чи так. є у вашому клубі? Люди літнього віку, так і як ви їм допомагаєте наздогнати знання з української літератури? Є, звичайно, є різного віку люди, але ось зокрема. Є категорія людей, які ніколи не вивчали української літератури. З різних причин. У когось було звільнення, як в радянські часи, досить так. часто було від української мови. Хтось жив за межами України і апріорі ніяк не міг вивчати українську. Тому саме ось пані Людмила із цієї категорії людей. І відвідуючи наш розмовний клуб, у них виникло бажання вивчати українську літературу від початків. Ви здається, зі слова ополської гарні. Зі, зі Сковороди почали читати класичну українську літературу. Угу. Ну і тепер до вас, пані Людмила, запитання. Ось, Людмило, як ви особисто е Долучилися ну, по перше, до волонтерської діяльності у літературній сфері і стала активним учасником читацького клубу. Що вас спонукало? Ну, перше мене привела моя старша сестра до Грушевського. По перше, мене привела моя старша сестра до Груш до бібліотеки Грушевського, до пані Тетяни. І там я познайомилася з Тетяною і з пані Іриною. Почала це все, все слухати. Але ну поки що не бахнула. Я так тільки слухала. А коли вже почалася масштабка, я зрозуміла, що я не хочу розмовляти мовою ворога, угу. але мені було дуже важко, тому що я звикла мені зараз 70 років. І ви мене знаєте, я все життя розмовляла тільки, тільки російською. Наші батьки були військові з сестрою, ну але вона. На шість років старше мене, то на шість років вона раніше почала вивчати. І ось ми зараз з нею вдвох ходимо до бібліотеки Грушевського. Але я вже краще розмовляю, ніж вона. Та ви майже бездоганно розмовляєте, слухайте, як для людини, яка ніколи в житті української. Я вчись Ні, вчителя. Ні, ні. Я не беру на себе ніякі лаври. Кожна людина працює самостійно. я, ну, не лише я, а ну. Наш відділ сів, фактично, і наше коло, яке збирається в українському розбавному клубі. Ми фактично створюємо коло, коло підтримки. Так. А -а -а. Як Ми угу. кажемо одномовців, однодумців. Так? Ми так кажемо. І коли все почалось оце жахиття, і я до пані Тетяна тоді написала, і все пора починати, бо це неможливо. Ми не мали обмаль часу. Я вибачте мені. Ну, тоді ще не було. Ще сни не дивлюсь на українській мові. Ось і потім у нас в Одесі організували проєкт єдиний. Він називається ти молоді дівчата. Так, вона мене організатори цього. Ну, цього заходу теж були да, на да. інтерв'ю. Ми да, активно да. спілкувалися сестри. Там Наталія, так, Ольга. Так. Да. І коли я з'явилась, вони так напряглися, бо я казала, я психолог, я те, я се. А вони думають, ну зараз ця літня жінка, вона нас построє і посчитає. Але потім я кажу: все, нам не вистачає. Дві зустрічі в Грушевського і там дві зустрічі на єдиній, мені не вистачає. Я кажу, мені ще потрібно. А вони кажуть, що хочете, ми вам все зробимо тільки ну, від нас. І Ми домовились, вони нам дали платформу на Рішелієвський хаб-ветеран. Ні, не ветеран, а хаб Ну, на Рішелієвський і ми почали там зустрічатися і почали спочатку з Котляревського. Mm -hmm. Ну, бо я не ну, вибачте, я не знала нічого цього. Потім там мені історія, потім я до пані Ірини причепилася, чому так Холодний Яр все було так гарно, чому ми програли. Пані Ірина каже, я подивлюся, чому ми програли після Холодного Яру. Ну і мені історично цікаво, чому кожного разу, коли ми, мабуть, вже перемагаємо. Але потім у нас щось не виходить. От мені це. І я, от, знає, я за основу Андрія так. На уходах, на уход, угу. на уходах, да? От як вони організувалися? Да. Це кажуть, що це утопія. Да? Це кінець 19-го, початку угу. 20-го сторіччя да. утопія, на секундочку. Да. І, і, і я кажу: ну, от, от це потрібно взяти за основу? Бедку? Да, абетку, так. Да. Я б вам багато сказала. Але ж я хочу поахизуватися. Я була е, на Вкосіва, це Івано-Франківська область. Да? І вони кажуть: о, Одеса, як розмовляє українська! Я мені так, о, корона така в мене виросла. <рес> <рес> да, Одеса. <рес> <рес> Ось. Серед ваших друзів, знайомих, чи є люди, які так само, як і ви, ось так активно долучилися до пізнання української? Ну, ось це суспільство, що ми організували в Грушевського, потім від єдиних, ось це ми, ми групу назвали Читаємо українською. Uh -huh. І ми вот та ми самі собі обираємо кого ми хочемо почитати з ким ми хочемо познайомитися, і нам ну нам все цікаво. І ми uh -huh. ну я психолог за фахами, я всім ставлю діагнози та героїв. І зараз ми під Могильного читали ще не закінчили. Ну це дуже цікаво. Ну, Соплі сльози це може бути, але там дуже все цікаво. Ну, Я з цим була незнайома, мені казав, що все, мене вже нічим не можна здивувати, бо я по кілька разів перечитувала ту літературу, яку раніше читала, а зараз все нове, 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 так цікаво. Жити цікаво. Так, безумовно, на мільйон відсотків погоджуюся з вами, пане Тетяна. Як ви обираєте ті чи інші книги для учасників читацького клубу? Ну по різному, але в першу чергу ми орієнтуємося на те, що цікаво багатьом. Ну, ось, наприклад, так, прийшла до вас людина, яка жодного разу там не говорила українською так свідомо, постійно, так, але ж вона е, виявила бажання це робити якомога більше, частіше і взагалі перейти на рідну мову. Але ж е, ну, для неї все нове. Зрозуміло, що і українська література це для неї, так би мовити, ну щось… Нова земля. Так, так, абсолютно. І ось. Ну, напевно ж, вона сама не обере для себе той чи інший твір, аби почати його дізнаватись про нього більше. Ну, його знову дізнаватись. ж таки, кожна людина має власні інтереси, когось цікавлять подорожі, когось детективи. До речі, 22-й чомусь у нас найпопулярнішими були детективи. Ну, Мабуть, так. після детективів не так страшно було виходити на вулицю. Когось там, я не знаю, пригоди по різному. Ну до кожного підходимо індивідуально. Але, зокрема, тобто немає так, що, наприклад, там якась команда читацького клубу, якщо так можна висловитися, приходить і ви там одну. Книгу даєте їм на вивчення, або кожен із них приходить і каже: Я хочу те, я хочу те, те, і якось тут знайти компроміс саме ну висловлюють думку всі, а потім уже спільно приходимо з ким ми познайомимось. Ну ось так само, як у пані <гум> Людмили. Я так розумію, вони від нас відщіпнули таку ідею. Вони приймають рішення і потім готуються і обговорюють. Зокрема, останнє, що ми перечитали після лекції про Володимира Сосюру, mm -hmm. перечитали Мазепу і люди, поема Володимира Сосюри, і люди відверто кажуть: ми взагалі по-іншому сприймаємо історію України. Тепер читання. Mm -hmm. mm -hmm. Причому всі прекрасно розуміють, що Володимир Сосюра жив і працював в радянський період. І все одно він зміг саме ось такі слова підібрати, такі образи створити, які говорять саме про любов до України, угу. про нашу історію розповісти. Угу. Тому ну, по-різному. Але знову ж таки, ми орієнтуємося на запити, тому що є люди, які люблять вірші, і їм ми тоді радимо почитати вірші. Тому що вони мелодійніші, краще запам'ятовуються, лексика різноманітна. А є люди, яким треба ось саме читати глибоко, занурюватися. Ну, це вже має напевно бути якийсь рівень, так вже після початкове. ну не а Це ви вже знаєте, напевно якийсь в тому та й справа, що більшість людей оцей початковий рівень все ж таки мають, тому що якийсь інформаційний простір за 30 років незалежності все одно був. Тобто, mm -hmm. пасивна лексика все одно накопичена. Є тобто, багато людей, коли читають, розуміють те, що вони читають. Уже це найвищий пілотаж починати говорити. Але і Google в допомогу. У mm -hmm. нас весь світ кишені. Якщо будь-яке слово не зрозуміло, його ж одразу можна подивитися, що це не треба морем лісом іти до бібліотеки, замовляти словники, сидіти там і так далі. Тобто, читання зараз напрочуд комфортно, особливо, якщо ти читаєш електронну книжку, ти його тицієш. Натискаєш на нього, йому воно тебе питає спитати та, в Google, що воно значить, ти mm -hmm. кажеш, так. І воно тобі повністю все розповідає про це слово. Тобто зараз неймовірно комфортне читання, і я про це теж ще хочу розповісти. Зараз все, <світ> я ж потрохи-потроху степ байстеп до вас підходжу, пані Ірина. Давайте наперед тим, як ми дізнаємось, що ж люблять читати наші діти і підлітки. Що дорослі люди а, люблять читати? Які запити у них? Ось ви кажете, що за запитами робите читацькі зустрічі? Е, так, за запитами, і ось ви кажете: якщо людина прийшла вперше, як їй зорієнтуватися? Розумієте, люди приходять уже з певним рівнем освіченості, і тому у них є певний багаж, але це російськомовний. Угу. Uh -huh. Тому їм потрібно лише за їх запитом, за їх інтересами спрямувати на українську. Угу. Ось і все. Угу. А, і як пані Ірина зазначила, перекласти будь-яке слово нема проблеми. І Е, Ну... Найцікавіше, що останнім часом досить часто стали цікавитися, як в літературі відображається історія Одеси і України, mm -hmm. само собою, але, зокрема, Одеси. Саме тому я взяла сьогодні дві так. книжечки, Юрій Танджер, Яновський майстер, майстер корабля, корабля. Mm -hmm. і танжер Івана Козленка. Тому що насправді мало хто знає, який вклад в розвиток нашого міста вніс Юрій Яновський. Mm -hmm. Якщо про Довженка ми більш-менш знаємо, то що Довженко потрапив сюди завдяки фактично Яновському, ми вже не mm -hmm. знаємо цього теж. Зокрема, ось буквально уже по дорозі сюди мені повернули книжку Ніни Кур'ятії Дзвінка, яка описує Одесу Одещину, 70-х-80-х, ну, в цей угу. період, кінець ХХ століття. Ну і сьогодні, як ніколи, користується попитами ця збірочка ага. Лесі Українки, в яку включені. Цикл віршів поет, поетеси на той період, коли вона подорожувала саме в Одесу. Mm -hmm. І прекрасні малюнки Лариси Дем'янишиної прикрашають зараз наш зал і всю книжку. Тому mm -hmm. радимо і познайомитися з книжкою і прийти подивитися оригінали робіт пані Лариси. Дякуємо, обов'язково прийдемо подивимося. Тим більше бо ось днями був у бібліотеці Грошевського, але ж не потрапив до зали, де ці картини роз... розташовані, бо був на презентації роботи одного з благодійних організацій, mm -hmm. яка там була. Але ж цілеспрямовано треба тоді йти вже ось саме за цим. Пані Ірино, ось до так. вас ми вже дійшли. Скажіть, що найчастіше? Читають діти у вашому клубі, так якими найпопулярнішими творами є серед дітей. О, найпопулярніше, звісно, це Гарі Потер. Звісно, да, <свісно> <свісно> я його не придесу. Якщо хочеш мати повну залу дітей в будь-яку погоду за <свісно> будь-яких обставин, напиши в афіші, що ми будемо обговорювати або проводити квест по Гаррі Потеру, і обов'язково прийдуть. Але у нас є свій, та, своя Джоан Роулінг це Володимир Рудківський, сині води, е, джури, і, власне, ну, не, не, взагалі не гірше. І мені здається, слава Володимира Рудківського світову тільки зупиняє те, що обмаль та промоцію, і мало перекладів насправді, тому що. Хто закохується? От моя місія познайомити. А далі цей процес, далі автори говорять самі за себе і захоплюють, mm -hmm. і тут вже не треба докладати жодних зусиль. Ось, звісно, що Делфі та чарівники Валерія Пузіка, yeah. це наш одеський. Ви знаєте, у нас мека просто таких знову ж одеських письменників дитячих, яких та Олексій Надземлінський, Дмитро, скажіть, мені наш студент, зараз згадаю. Ось знову ж таки Євгенія завалів вона з Чорноморського, але мені задоволенням її присвоює теж до Одеси. І, власне кажучи, от знайомте дітей. Оцю книжку вони перечитали в бібліотеці всі раз десять. Це різдвяна книжка вулиця Різдвяна, 24, та бо 24 ж грудня, угу. і переробили тут ці завдання. І коли я прийшла до них розповідати про Різдво, вони мені цитатами сипали з цієї книжечки, і ми просто провели прекрасно час, взаємодоповнюючи не те, що я розповідаю. Та наші діти гостро потребують Нашої мітології. Тобто, те, що стосується проведення свят, наприклад, ми нещодавно про Івана Купала говорили, і тут дуже класно доєднуються, власне, вони були первісними, Наталя Петрова, яка не сценизацію проводила Івана Купала, полум'я стрибали, або, наприклад, вони там коліш варять. Тобто, кажучи, все, що ви з чим ви прийдете до дітей. Вони та як губочка, вони це так. все абсолютно в себе вбирають, Смягтують, ось так. абсолютно і тому коли кажуть, що діти не читають, діти читають. Їм це цікаво. Коли кажуть, що нема книжок, але ж подивіться на наприклад, так. оцей витвір мистецтва. Тут, наприклад, є кишеньки. Ось вона Цікаво, відкривається. Я. Тут їх багато зараз місце столиця. Вони тут, наприклад, говоряться про дуже складні періоди життя Марії Примаченко, і говориться, наприклад, ще й і про війну та не відкриваю. Mm -hmm. Ось як її картини ж постраждали, як і mm -hmm. рятували. Так, Це так. тут теж є. І ви знаєте, це ще одна така цікава тема, яка зараз актуалізується, і мені це те теж неймовірно тішить. Як говорити з дітьми про складне, як говорити з дітьми про втрату, як говорити з дітьми про голодомор. Це ж настільки болюча тема, насправді, так що ну, доторкнутися до неї важко. Це жах. А дітям хіба потрібно так багато жаху та? І от як це правильно видавати вибудувати цю комунікацію, щоб і донести, і не відбити бажання торкатися цієї культури жахливої, болючої літератури і так далі? От, от та тут і працюють психологи, доєднуються до цих розмов, і це неймовірно прекрасно. Наприклад, видавництво старого лева видає серію Від А до Я. І це Франко, тут Коцюбинський, Леся Українка, Кобилянська. Тобто, і ця дитяча книжечка насправді будь-якому дорослому встануть у нагоді, тому що ну прекрасна ілюстрація і коротко говориться про те, угу. як, як розвивалася його творчість. А дивіться, що ще є. Українська мальовка. Тут О. Е, так, береться, кни... береться от, наприклад, ілюстрація до Інеїди, бачите? Угу. Е, е, не знаю, як показати правильно. Ось, Вибачте, дівчата. Ви ще на перерві подивитеся обов'язково. Так, беруться ілюстрації видатних текстів, творів, наприклад, з будь-яких епох, бо це ж модерн. А ось і додається коротка така анотація про картину про автора. І таких вже видано о козак мамайна, це ж при це ж прекрасно. Так, так. А ось це сумна вівця видавництва, і таких уже а, тут видно насправді я uh -huh. от ще та uh -huh. мурашко. Картина є в нашому художньому музеї. До речі. А ось, а, якщо запит є, і ви кажете, що немає що читати, то це неправда. Uh -huh. а, ось це Це те, що я змогла принести. Це моя домашня бібліотека. А ось а, видається, і ви знаєте, бум видавництво. Це в принципі само за себе та, говорить, що ну, якщо видавництво ростуть як гриби, значить це комусь потрібно. Так, так. А, і дивіться, як багато книжкових фестивалів проводиться, народжуються нові, а, і ці фестивалі тисячі та відвідувачів. Я ніяк не забуду, як до нас в волонтерську кімнату прийшла жінка, яка повернулася в Києво, країна чудес чи країна мрій». Країна МРІ. Зараз фестиваль був. Ось вони настільки був успішний, що повторюють його вересні. Вона з такими очима, ви знаєте, отак каже: я ніколи не знала, що це так захопливо. Коли ти йдеш, і тут картини оживаються, ілюстрації, ці діти. Я просто каже, ходила і спостерігала і за книгами, і за людьми, як вони насичуються цим, що їх так багато. І я бачила її захват, мені просто хотілося до неї доторкнутися і собі його трішки взяти, тому що, знаєте, це як ліхтарик, сповнений енергії. Людина не має стосунку ні до книги друкування, ні до книг, не, не думаю, що велика фанатка читання. А ось ось такі події. Mm -hmm. Вони настільки знакові, вони настільки, знаєте, захопують вірусні. Так що все, ти захопився. Ти вже будеш читати. Як боротися з міфами про те, що молоді діти нічого не читають? А не борюсь, не бо боретесь. це ні, звісно. Знаєте, якщо треба пояснювати, то навіщо пояснювати? Не витрачаю на це енергію, витрачаю енергію, читаючи з дітьми. Мені дуже подобається. в мене подруги подарували мені іграшко, де написано. Життя коротке, читай швидше. А -а -а, <світ> так. І це моє гасло тепер. Останні ці вже як подарували на день народження, так і це гасло в мене є. Тому що в світі так багато прекрасного, чого я маю когось переконати в очевидному? діти читають. Я знаєте, завжди от ми нещодавно, до речі, кажуть, ми не тільки українська культура література Досліджували дітьми отенізми о темпера у морес. Мені він дуже подобається. О, часи Онорови». Скільки цьому латинізму років більше, та це до Різдва Христового. Тобто більше, ніж 2000 років. Люди вже були чимось незадоволені і казали, що все пропало, що молоде покоління ніяке, що все, що було прекрасного, було ось давно. А зараз, от от все, е все погано. погано, так і тому ні, аж ніяк, ні. Молодь прекрасна. <тан> Пані Тетяна, скажіть, ось читацький клуб при бібліотеці Грушевського він існує у форматі виключно офлайн або є онлайн версії читацького клубу, до якого можна долучити ще більшу кількість читачів. Ні, ну поки що в усякому випадку ми не розглядали онлайн, угу. тому все таки, ось найголовніше все-таки спілкування. Угу. Саме тому ми збираємося наочно, щоб і обійняти одне одного, і поспілкуватися наживо. Угу. Пані Людмила, і, ось так. Так, з приводу видавництв хотіла теж зазначити, що наші видавництва українські це великі. Молодці, тому що вони працюють незважаючи на ті умови, в яких знаходяться, і, зокрема, ми безмежно вдячні державній програмі, яка забезпечує нас літературою. Ми ось нещодавно так підібрали досить гарний список літератури. Від Віхоли, від нашого формату, від КСД, від ВСЛ, від, від різних видавництв, але досить цікаві книжки. І слава Богу, що видаються українські книжки. Угу. Навіть коли Харків розбомбили нашу друкарню, там якраз я оформила була передплату на Валерія Пузіка книжку Мисливці за щастям. І Пишуть, вибачте, ми не можемо вам підтвердити, що ви зможете там визначений термін отримати свою книжку. Я думаю, ну вже як буде, так і буде. Буквально за два тижні приходить повідомлення: заберіть свою книгу. В цьому настільки так, ну, вціліли макети, але вже надрукували настільки швидко оперативно, що просто захоплюємося нашими видавництвами. Пані Людмило, з вашого власного досвіду, скажіть, будь ласка, от як ви вважаєте, чи має ось вплив читацькі клуби на культуру читання у суспільстві? Ну, навіть серед тих знайомих, яких ви вже долучили до цього цікавого процесу? Ми збираємося, як ми можемо може, однодумці, адномовці. Да? Mm -hmm. Бо ми спілкуємося ну, в цьому колі. Бо ті, хто думають інакше, ну, для себе дорожче спілкуватися oh, з ними. Вони mm -hmm. мають право на своє власне бачення. Я не буду їх переформувати на моє. я роблю так, як я роблю. Якщо їм буде цікаво, вони за мною підуть. Якщо їм буде не цікаво, вони я їх навмисно не, не переконаю. Якщо mm -hmm. я буду там потрібна упасти, то вони не будуть це, це це робити. Тому я роблю те, що я роблю, і я не засуджую їх. Це ну, ми же ж літні люди. Да? Ми звикли до якогось бачення. Якщо там два з половиною роки ми вже щось зрозуміли, то ну, інерція, як на термозному путі. Гальмівний шлях. Гальмівний шлях, він же ж довший. Якщо я ж 70 років спілкувалася тільки російською, то мені ж потрібно, ну, добре, я холерик, я вмію швидше переналаштовуватися, От. Тому так. Так. З огляду на те, що розповідає нам Людмила, так ось, ну, зрозуміло, що дорослі вже вони якось свідомо підходять до того, що вони хочуть. Говорити українською знають завдяки гуглу, як ми раніше вже з'ясували, чого саме хочуть вони почати. А ось що стосується дітей, Ірино, чи е, організовуєте ви якісь заходи для дітей, аби заохотити їх читати українську літературу? Ну, крім, власне, я завжди йду так, за бібліотеками. От Будь-яка бібліотека, яка мене кличе, не тільки бібліотеки насправді, тому що я виступала в ліцеї морському, я виступала в бібліотеці в Чорноморську. Тобто, якщо є хоч найменший запит, що мене десь хтось хоче послухати, я з задоволенням йду і мережа бібліотек, до речі, так, на Ришельєвській там здається, теж є. Тут вже, знаєте, можна порахувати ті бібліотеки, де я не була. Mm -hmm. <свісно> ті бібліотеки там була. Ось. Тому заходів насправді багато. Але я хочу сказати, що і навіть не тільки наживо відкрити YouTube. величезна кількість блогерів і дітей, в тому числі, так, які демонструють, що читати це прекрасно, і у них підписники там декілька тисяч. Тобто набагато насправді більше, ніж у мене. Uh -huh. Тобто, вже запустилися ці процеси, коли діти самі популяризують так читання, коли підлітки самі популяризують, коли люди літнього віку самі своїм життям, своїм прикладом кажуть: ну дивіться, це ж прекрасно. Uh -huh. А ось тому я не можу так сказати: прямо заходи, щоб. Ну, та готова. Ви знаєте, ви покличте мене в парку перемоги по центру стояти і розповідати про українські книжки, я буду це робити. І Якщо будуть охочі слухати, то будь ласка. Тетяна Ірино, що треба зробити для того, аби долучитися до ваших клубів? Так, Ось у вас з вашого... Ну, прийти. прийти в бібліотеку? Прийти. Так. Інформацію можливо десь знайти про заходи, які відбуваються. От, в рамках це, мабуть, ваших Мабуть, інформацією це завжди проблема, тому що ми якось та, між собою це відбувається. і всі, ну, хто приходить... На сторінці бібліотеки. От, хто хоче, хто нас хоче знайти, то знаходять. Так, так. А... Повністю перелік. І, і всіх заходів, і лекцій. знати про бібліотеку. Тобто, ну, бачите, ви нас запросили так, до себе, бо вже про нас буде більша аудиторія знати. Дуже цього не вистачає насправді, тому що ось глобальних таких культурних, ви знаєте, слабке місце в Одесі, та культурних медіа мало. І культурних таких інформаційних центрів, де можна знайти інформацію, так сайт бібліотеки, знати, що він є, що він прекрасний насправді. Там, до речі, стільки лекцій записаних, так і продовжує Навіть, він оновлюватися дуже записи. Дуже оце, багато. Що ви записували про онлайн? Mm -hmm. Так багато тобто будь Не незручно приходити в цей час. Ти не дуже любиш людей. То, будь ласка, дивись собі дома в зручному для тебе ритмі, форматі швидше, повільніше і так далі. І це обласна дитяча бібліотека на корольова. Вона є. Вона колишня маяковського. Мабуть, для mm -hmm. так, щоб це було більш зрозуміло. І що четверга о 15.00 ми збираємося без попередніх записів, просто ні, прийти навіть ]ся. можна бути незареєстрованим в бібліотеці. Тобто mm -hmm. діти приходять, вони там потім залишаються, тому що їм подобається працювати з бібліотекарами. Там знаєте, навіть є у бібліотекарів титули свої. Наприклад, пані Лариса, це та людина, яка знаходить будь-який запит. Uh -huh, uh -huh. Ось так, що так, можна знайти насправді. Але так ми поки що не стукаємося в двері, не роздаємо як свідки Єгова, флеєра. А ось, хоча, хоча, якщо надрукують, я і це можу робити насправді. <рес> ви, як люди, які більш ніж обізнані у книжкових трендах, які б рекомендації ви дали? Нашим глядачам кришкових рекомендацій на останній місяць літа 2024 року. Які ой, слухайте зараз. Ну, у мене останній місяць літа присвячено, я не вискавила, але я ношу з собою книжку, тому що це фентезі козацьке. Так. Козацьке деревян". фентезі? Так, о. І неймові... Я її просто читаю в будь-який вільний час, бо це трилогія. І третій том більше 600 плюс сторінок. І мені треба встигнути до того, як почне. І мало а. це не треба встигнути. Я дуже е, живу цією атмосферою, мені дуже подобається насправді. І тут я доєднуюся до слів своєї колеги про те, що, дивлячись, що вам потрібно, ви хочете читати детективи. Зараз величезна, просто пласт детективів, і таких знаєте, з карколомними сюжетами. Не обов'язково ж українських. От ви знаєте, мене щось останнім часом так здивувало та українська культура. України. Ви знаєте, я трошки знаюся в принципі, на літературі, mm -hmm. не тільки yeah. на українській. А ось я можу порівнювати. І якщо людина не хоче читати поки що, щось, щось її не зачепило, не, не зацікавило з України, то будь ласка, давайте поговоримо про інші книги. І, можливо, там побачите, я тобі скажу тоді, та, що ось ти прочитав, наприклад, Гаррі Потера, а ось, будь ласка, ось не гірше. Абсолютно, ось, будь ласка, синіводи. тут сині води про це е, мала честь знати Володимира Рудківського, і, власне, це про битву найвидатнішу. Він казав, знаєте, що до нього історики зверталися за коментарями. Він каже, ні, друзі, я не історик, тут це художнього багато, але тим не менше уявляєте, наскільки прописано чітко, що складається враження, що так і було. А ця книга унікальна для Одеситів, тому що це мало того, що фентезі, а дія відбувається в Одесі. Деофі це пам'ятаєте те, що зато заторнув і навколо цього всього відбуваються події, вже є три тому. Тобто, Сподіваюся, Валерія допише багато угу. ще до цього всього. Ось. Тобто, будь ласка, запит будь-який виконується. Для Починайте дорослих з дітьми розібрались, для дорослих. Для дорослих, ну, як на мене, то. Найбільше, мабуть, з радянських часів у нас у мене, мабуть, у серпень пов'язаний з Лесою Українкою і з Іваном не, Франком угу. і тому ось знову ж таки на нашому розмовному клубі, коли ми читали бояриню Лесі Українки, яка була в радянські часи заборонена, і люди у людей розплющувались очі, вони казали так. Вона ще в ті часи настільки чітко давала нам зрозуміти різницю. Між нашими народами mm -hmm. тому ну ось оцих mm -hmm. два автори я обійти, хочу ув... тоді додати. обійти увагою у серпні. Ну фактично неможливо. Uh -huh. У серпні ще б загребельний народився. В нього речниця Ой. цього року. І у серпні Тисячолітній Миколаїв. Тисячолітній Миколай Загребельного це для мене. Так, ось а Загребельний, грустно. Ви знаєте, це ну от ви зараз провокуєте, щоб я почула лекцію читати. Але це <laughs> ні, настільки... ні, це у нас буде. Цікава персоналія, yeah. яка через, знаєте, от якось і в радянський час він завжди був, але, наче в другу та uh -huh. роль. А і зараз він, наче і є. Але ж це Роксалана, це жіночі образи в історії. Тобто, всі феміністки мають просто значок загребельного носити, тому що він жінку вивів так в рушія історії. Такого рід того взагалі mm -hmm. світовій літературі мало хто робить, а він це в українській точно зробив першим. I'll I'll а і, ну, так у нього цих, Та, та? <laughs> диво, так само Софіяки, ну коротше кажучи, це е... мало того. Потім про розпал Радянського Союзу, гола душа він теж розтавив нам всім діагнози. Та там він розповідає, як жінки знову ж таки адаптувалися до. Нової дійсності, і і хто такі? Ви знаєте, у нього там прочитали? Що всі філологіні кандидати наук це були дружини генералів і інших? Я так думаю. Не ну, він ще сказав, і педагогіка так, так само. Тобто, ну правда, якщо ти дружина генерала, на фізмат піти викладати це не дуже. А от якраз філолога і педагог, тобто він так гостро уявляється це розказати всій країні, хто є, хто і чомусь ця книжка залишилась непоміченою. А ось Юля, або запрошення до самогубства, це окрема тема. Там теж. Він вперше після Олександра Петровича Довженка говорить про насилля на війні над жінкою mm -hmm. і вперше говорить на насилля радянських воїн над німкенями, тобто це тема та самі німці тільки-тільки починають про це говорити: про страшні наслідки, які щинила там радянська армія, про цих цих зґвалтованих і вбитих насправді жінок. А він про це говорить в 90-ті. Тобто, Загребельний це, – ну це просто материк. Ну, і Валерій Шевчук, якщо вам хочеться щось такого містичного і ностальгійного, це така, знаєте, медитація. Відкриваєш ага. і поринаєш світ, де павутинка, де павучок кудись і На фоні цього так розвивається долі головних героїв. Тобто, здавалось так, медитація, а там сюжет досить так стрімко розвивається і захоплює. Тобто ну, українська література прекрасна, але якщо поки що з вами щось не так і ні, то читайте будь-що, ми все одно знайдемо тему. Ні, ну слухайте, якщо, де ми і, якщо і починати читати, от як хтось собі там вирішить, так то починати з трендів, про які ви говорите, так, і які будуть вічними по суті, тож краще з цього починати. А ми завершимо нашу зустріч питанням до вас, пані Людмила, ось. Скажіть, будь ласка, які поради ви особисто дали тим, хто хотів би доєднатися до читацьких, книжкових клубів, але вагається? І досі цього не робить. Ось, що б ви порадили цим людям? Прийти в бібліотеку Грушевського на лекції пані Ірини. Найпростіший шлях а що стосується внутрішніх вагань з цих. Ну, потрібно все починається з психологічну пораду, давайте. Ой, Не не включайте фактично, я завжди говорю нашим учасникам: розвивається те, що тренується. І це стосується абсолютно всього, зокрема, і мови. Так. М маленькі шашки, да, шашки. Кроки. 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 маленькі кроки потрібно робити. Бо якщо ми там, як казав Висоцький, ну, на, на 500 і спекся, то це не потрібно. Але от потрошечки почалися з сковороди, вже дійшли до підмогильного, бачите, який там 300 років, де да, скільки? Знайшли сучасника Ярослава Мельника, тепер я засіла на Ярослава Мельника. Маха або постфашизм. – Ні, Я, ще, я тільки на далекому просторі. <реш> І от е, мені, от, хто, там, мабуть, не хоче щось таке серйозно да, читати, то почали би з Чайковського. Це от такі казки, вони такі лагідні, вони так читаються легко. Почніть з Чайковського. Мені дуже подобається. А нема там старої? Я щось давно читала, не пам'ятаю. Ну, для мене я ще не відрізняю, сторіччя. там стара, не стара, я ага, не фахівець, але мені там мені подобалося. Все, все. все зрозуміло. Да, все зрозуміло. Ну, не зрозуміло. Да, ну, да. Да, все, і так воно так і і... і Кінець дуже такий гарний. Да, всі живі, всі все зробили гарно, всі повернулися до свого часу. Думала, що можна починати з Коцюбинського, Котля... Перепрошую, ні, він здавався таким майстром пера. А коли почала читати його з людиною, яка не знає не володіє українською mm -hmm. мовою, виявилось, що багато незнайомих слів для цієї людини. Так тому ж запитав людина по зубам, та так і тому та yeah. тому мені yeah. так здається. Да да. Вона ну, казкова така, да, але коли ти починаєш, це все. У соплі сль, сльози, це ну ну угу. ну навіщо це? А там нема, там все таке гарне. Казка, казка <ріхи> Да, утопія, така утопія українська «Утопія». Мені дуже подобалась. Я його для себе відкрила, і Ми читали всі. А ми ще робимо в нашому тому гуртку. Ми робили раніше вистави, ми читали ролі, А потім я принесла кіндер сюрпризи, ну, щоб ми запам'ятали. Да? Ось, ось це ганка, оце це і от, щоб можна було запам'ятати хуіску. -ху -ху -ху, От так от так От ми бо ми ж вже не Ви так гарно розповідаєте. Візьмете мене до себе. Не приходьте. Приходьте усі четвер, сімнадцятій я З одного клубу прийдуть. Я вам дуже дякую, що ви прийшли сьогодні. Поспілкувалися на таку вкрай важливу на сьогоднішній день, в дні, коли ми усі переживаємо повномасштабне вторгнення росіян на наш. Землю, так, і я вам щиро, ось прям від всього серця бажаю, щоб усі відвідувачі ваших клубів були вам ну вкрай вдячні за те, що ви робите. А від себе хочу побажати вам сил, наснаги йти ще далі, ще глибше. І ну велика подяка вам за те, що ви робите одеситів більш освіченими це дуже важливо, дуже важливо. і Цим самим ми і відрізняємось від наших ворогів. Дякую вам, дякую, дякую. друзі. Дякую. Сьогодні в студії кода доступу були Ірина Нечиталюк, кандидатка філологічних наук, очільниця книжкового клубу «Прочитай», тетяна мозгова, кураторка українського розмовного клубу Одеської бібліотеки імені Грушевського, і Людмила Форостенко, волонтерка, активістка і активна читачка. Дякую вам. Це був код доступу. Обережіть себе. І тих, хто вас оточує. Побачимось на першому міському. З вами був Олександр Філеєв. Бувайте.